16 листопада кожен українець, який увімкнув зранку телевізор, перевірив поштову скриньку, прослухав новини по радіо, символічно відзначив День працівників, які щодня забезпечують можливість спілкування і простір для комунікацій. Галузь зв'язку та сфера інформації України налічує більше 1000 операторів зв'язку, 500 провайдерів інтернет, 15 тисяч відділень поштового зв'язку, 10 профільних вищих навчальних закладів, які щороку готують близько 30 тисяч фахівців у сфері телекомунікацій, понад 10 наукових і проектних інститутів. Девіз працівників зв'язку та сфери інформації: «Ми працюємо, щоб Україна стала розвиненою інформаційною державою». Я сердечно поздравляю наших братів-связистів, телевізіонщиків, працівників радіо з їхнім днем, з праздником, який всім нам, працюючим государственному предприятию УКРРУХ, дуже близок, оскільки наше предприятие обеспечит безопасность полетов. А в истоку безопасности, конечно же, стоят авиадиспетчеры. На пороге моей юности пришлось служить в войсках связи, радиорелейная тяжелая связь. И тогда мы в строю пели песню. И в снег, и в грязь, и в палящий зной должна работать связь, закон такой.